вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 11 серпня, вівторок. І спочатку коротко основні теми випуску. Перші результати шостої хвилі мобілізації. План виконаний лише на 46%. Всяческим образом пытаюсь уклониться от мобилизации, от выполнения своего долга. Електропарк Миколаєва поповнився новими транспортними одиницями. Вже незабаром на маршрути вийдуть чеські тролейбуси. Представники фірм-посередників переконують, ця машина дешевша, економічніша і буде зручнішою для городян. Пожежа на вулиці Шкалова. З восьмирічним хлопчиком, який на той момент знаходився в квартирі, все гаразд. Літні канікули по-скаутськи. Про розваги і дітлахів, і дорослих дивимось далі. Отже, до завершення шостої хвилі мобілізації залишився тиждень, а Миколаївщина виконала мобілізаційний план лише на 46%. Про це під час брифінгу повідомив заступник Миколаївського військового комісара Олександр Жолудь. За 5 попередніх хвиль на Миколаївщині було призвані до лав Збройних сил України близько 11 тисяч осіб. Плани мобілізації, які перед нами ставило наше правительство, вищестоящие штаби, военкоматы Николаевской области выполняли следующим образом. Первая, вторая волна 100%, третья волна 103%, четвертая волна 89%, пятая волна 86%. Средний процент выполнения за 5 волн мобилизации 96%. На обліку у миколаївських комісаріатах перебувають більше 70 тисяч військовозобов'язаних. Це чоловіки, котрі згідно із законом мають виконувати свій військовий обов'язок. Где ще 60 тисяч? 11 тисяч ми призвали, на учеті стоїть 70 тисяч. Где ще 60 тисяч здорових мужчин, які готові виконувати свій воїнський долг? Отвечаю, значить, всяческим образом пытаюсь уклониться от мобілізації, от виконання свого долга. Как более 10,5 тысяч на сегодняшний день находятся в розыске, документы поданы. 6,5 тысяч осіб відмовилися взяти повістки у співробітників військкоматів. 11 тисяч призовників визнані непридатними для проходження служби через стан здоров'я. Шоста хвиля мобілізації покликана замінити військових, котрі відправились у зону АТО під час третьої хвилі. Тоді, згідно з планом, від нашої області призивались 2 тисячі осіб. Зараз план, який виконано менш ніж наполовину, складає 1,5 тисячі призовників. Путем нехитрих подсчетов мы можем прийти к выводу, что 1000 парней, которые мы от Николаева отправили в армию в прошлом году, просто не будут демобилизированы, если мы не выполним план на 100%. Они с честью на протяжении года выполнили свой долг, выполняли свой долг. Многие из них в зоне проведения антитеррористической операции, как в летнюю кампанию, как в Донецкий аэропорт, Іловась, Дібальцева і так далі. На брифінгу були присутні демобілізовані бійці. Сергій Макаров до війни був бізнесменом. Коли цілісність України опинилася в небезпеці, чоловік не вагався й долі секунди. Пішов служити під час першого призову в березні минулого року. Навіть після поранення повернувся на фронт. Усім, хто ухиляється від свого чоловічого обов'язку, каже наступне. Патріотизм зміряється не кількістю флажків в машині, там, або там, вишиванками міряється, у кого дорожче. Или да, тот и круче, тот больше патриот. Нет. Патриотизм измеряется тем, что на данный момент защищаешь ты свою родину или отсиживаешься дома. Патриотизм проявляется вот там, сейчас, где стоят наши ребята. Легендарний захисник Донецького аеропорту миколаївець Сергій Танасов також через засоби масової інформації нагадав усім, хто зараз ухиляється від основного чоловічого обов'язку, що війна не може тривати вічно і для всіх настане час відповісти на незручні запитання. Війна закінчиться і діти будуть задавати питання. Папа, дядя, а що ти зробив, що ти робив, коли була війна? Не стыдно ли будет потом посмотреть в глаза этим детям? Наталья Якобсон, Игорь Дорошенко. Телевизионные новости Миколаївщини. Тим часом, з початку поточного року більше 600 кандидатів на військову службу за контрактом з Миколаївської області успішно пройшли випробувальний термін і залишилися служити у військових частинах різних видів Збройних сил України. Про це повідомили в прес-службі Міністерства оборони. Найбільшу кількість кандидатів направили на службу військомати Очакова, Вознесенська, Первомайська та Миколаєва, перевиконавши план на 115%. Варто відзначити, що разом з чоловіками контракт на проходження військової служби підписали 270 жінок. До завершення поточного року військові комісаріати нашої області планують набрати більше 700 військовослужбовців за контрактом. На вибір кандидатів більше 100 різних спеціальностей в сухопутних військах, військово-морських і повітряних силах Збройних сил України.
Гостра нестача безпілотників, проблеми із матеріальним забезпеченням бійців, мобілізація чи контрактна армія. Моральний стан військовослужбовців. Сьогодні ці теми обговорюють на шпальтах друкованих засобів масової інформації в теле- та радіоефірі. Але краще одного разу побачити, ніж 100 разів почути. Про наболіле українських вояків відверто. Наша знімальна група поспілкувалася у Миколаєві з легендарним бійцем батальйону патрульно-постової служби особливого призначення «Київ-1» із позивним «Сотня». Сьогодні бійці батальйону «Київ-1» виконують військовий обов'язок на сході держави у секторі Б. В цілому матеріальне забезпечення налагоджене. Здебільшого постачанням всього необхідного займаються волонтерські групи. Та на передовій хлопці гостро відчувають нестачу моральної підтримки, тепла сердець рідних і близьких, дітей та друзів. Серед добровольців батальйону є ті, хто по 9 місяців не був вдома. Коли приїжджають волонтери, це для військових дуже великий підйом. Чому? Тому що кожен чекає, що хтось з землі приїде і щось найближче привезе від рідних, від земляків, від батьків. От. І це дуже важливо для бійців. На прохання захисників України на фронт підвозять продукти харчування, побутову хімію, одяг та взуття, обладнання. Серед постійних постачальників батальйону «Київ-1» є миколаєвець Сергій Веремієнко. Який часто, практично не буває такої неділі, щоб він не був на передовій, не приїжджав, не привозив гуманітарну допомогу. Вона дуже важлива для бійців. І це відчувається, бо того, що його чекають на передовій, чекають тих безпосередньо настоящих волонтерів, які вийшли з народу, а не ті, які піаряться на сьогоднішній день. Важко на сході зі здійсненням аеророзвідки. Технології супротивника дозволяють не просто збивати українські безпілотні апарати, але їх садити та знімати відзняту інформацію. Технології йдуть вперед, технології продаються. Да, і ті безпілотники, які збивають їх, ми розуміємо всі прекрасно, що їх теж пропрацьовують і знаходять до них підход, їх сажають, з них знімають інформацію, яка цікава, безпосередньо українські збройні сили, і ворог, він не спить. Спеціалізоване обладнання потребує модернізації. Вітчизняні науковці та винахідники докладають максимум зусиль задля збільшення кількості безпілотників та їх захисту. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» депутатам міськради презентували новопридбані тролейбуси. Члени міської депутатської комісії з питань транспорту на власні очі побачили новинки і бесідували з представниками компаній-посередників, які проводили передпродажну підготовку та сертифікацію. Сьогодні на маршрутах Миколаєва працює 25 тролейбусів. В основному вітчизняні ветерани різного ступеню новизни. Невдовзі планують запустити ще дві машини – європейської збірки. Сьогодні представники міської влади познайомилися з ними ближче. Депутати робочої групи з питань транспорту проводять засідання безпосередньо в новому тролейбусі. Невдовзі дві такі машини з'являться на вулицях Миколаєва. Представники фірм-посередників переконують, ця машина дешевша, економічніша і буде зручнішою для городян. Ці машини не нові. Дві чеські «Шкоди» 14TR 1989 року випуску. Але з огляду на те, що вони експлуатувалися на європейських шляхах і на них проводилися всі регламентні роботи відповідно до європейських вимог, ці машини не гірші нових вітчизняних. Повністю справні, сертифіковані і готові до перевезення миколаївських пасажирів. Постачальник дає гарантію у 5 років на безвідмовну роботу відремонтованих машин. Корпус пофарбований, салон відреставрований, Wi-Fi працює, вентилятори справні. Інтер'єр європейської новинки радує око, вигідно відрізняється від звичних миколаївцям. До речі, аналогічні тролейбуси вже працюють у багатьох обласних центрах України і скарг на їх роботу не було. Використана в чеських тролейбусах технологія живлення дозволяє економити до 40% електроенергії. І головна принада – ціна. Кожен такий тролейбус обійдеться міській казні у 730 тисяч гривень, натомість новий вітчизняний – 5 або 6 мільйонів гривень. На цих двох тролейбусах вже Wi-Fi стоїть.
Во всех троллейбусах у нас будет обязательно работать магнитофон, объявлять остановки. А между остановками мы еще планируем, чтобы граждане нашего города, а также гости там знали, какие есть достопримечательности в городе. То есть это также будет озвучиваться в троллейбусе там, время его поїздки. Члени міської депутатської групи з питань транспорту одностайні. Миколаєву потрібні такі тролейбуси, хоч і не нові. Проговорили технічні питання щодо гарантійного обслуговування, супутньої документації та належного ремонту. Оплачен аванс по первому тендеру, насколько мне известно, и в контексте, так скажем, значит, закрытия вопроса по поставкам по этому тендеру пришли первые образцы на наш Россу. Сегодня я не слышал ни от одного депутата, что эта техника, так скажем, не годится нам. Тролейбус в Миколаєві щомісяця має пробіг приблизно 5 тисяч кілометрів. Таким чином, за регламентом, середній ремонт техніки повинен проводитися щороку. Для депутатів важливо, щоб не було жодних непорозумінь з гарантійним обслуговуванням цієї європейської техніки. Якщо в договорах прописано, що поставщик цих тролейбусів несе відповідальність, тоді все в порядку, ми в випадку неисправності можемо з нього спросити. Якщо ж там це не прописано, а говориться, що тролейбуси повинні обслуговуватися качественно, і тільки в тому випадку вони можуть проходити 5 років, тоді чуть-чуть це інша ситуація. Тому я би хотів, в першу чергу, подивитися документи. Но то, что тролейбусы эти надо покупать, это однозначно. Ці тролейбуси протягом 20 днів будуть тестуватися спеціалістами Миколаївелектротрансу. Всі можливі претензії чи побажання будуть враховані компанією-постачальником, а вже потім машини вийдуть на маршрут. До Дня Миколаєва працюватимуть як мінімум 65 тролейбусів. До того ж, у планах придбання європейських трамваїв, які наразі вже проходять до обладнання в Дніпропетровську. Тому й не дивно, що міський комунальний перевізник оголошує набір водіїв тролейбусів, а чиновники планують оновлення міської електромережі. Намив по колу і багатостраждальний проект тролейбусного сполучення з Жовтневим. Подробиці ви дізнаєтеся у програмі «Діловий вісник». Олександр Молодцов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час представники малого та середнього бізнесу Миколаєва створили коаліцію, аби сформувати жорсткі вимоги для влади області. Підприємці розраховують, так би мовити, натиснути на чиновників напередодні виборів, щоб примусити їх прискорити реформи розвитку підприємництва в регіоні. Добре відомо, що в обласному центрі суттєве наповнення бюджету відбувається саме за рахунок підприємництва. Однак досі в державі не існує програм для підтримки і розвитку малого та середнього бізнесу. Лише на прикладі Миколаївщини добре видно ставлення влади до підприємців. В обласній програмі розвитку регіону «Миколаївщина-2020» жодного рядка не присвячено цій категорії бізнесу. Тому по всій Україні на місцях створюються коаліції підприємців. Реалізація даного заходу проводиться в рамках проєкту «USAID – впевнений бізнес за можна громада». Бізнесмени планують не тільки висунути вимоги до влади сьогоднішньої та майбутньої, а й мати в наступному можливість контролювати виконання обіцянок. А щоб вони дійсно виконувалися, безпосередньо підприємці повинні їх чітко сформулювати. Нам потрібно определитися, що потрібно нам, які повинні бути нормативні акти прийняті на місцевому рівні, на національному рівні, для того, щоб для нас зробити ефективною и эффективной нашу работу, то есть наше развитие малого и среднего бизнеса. Поэтому вот мы решили, что мы собираемся, мы организовываем коалицию, мы будем проводить фокус-группы. Крім фокус-груп, буде проведено анкетування, консультації з підприємцями різних галузей економіки. Це дасть змогу виявити проблеми, що заважають розвитку бізнесу. Залучені коаліцію експерти перевірять ці вимоги на законність. Не слід також забувати, що напередодні виборів – це потужна сила, що може зацікавити будь-якого кандидата. На самом деле, электорат предпринимателей, он достаточно большой в городе Николаеве. Если посчитать предпринимателей, плюс их наемных работников, плюс членов их семей, это достаточно большое количество людей. И если они соорганизуются, это достаточно серьезный электорат, за который захотят побороться очень многие. Після виборів члени коаліції планують моніторити виконання обіцянок з оприлюдненим результатів у засобах масової інформації. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Морський перевантажувальний термінал у Миколаєві в липні цього року встановив абсолютний рекорд по перевалці зернових з моменту заснування підприємства. Про це повідомляється на сайті агрохолдингу «Нібулон», до якого входить термінал.
Показник перевалки «Прийом плюс відвантаження» перевищив 933 тисячі тонн зерна. Попередній рекорд з перевалки зернових був зафіксований на початку 2013-2014 років – 928 тисяч тонн. Крім того, у липні нинішнього року було зафіксовано ще два рекорди. Прийнято найбільшу кількість зерна з автомобільного та залізничного транспорту за одну зміну і добу – понад 11 тисяч і 21 тисячу тонн зернових відповідно. Як зазначається, при цьому рекордний місяць для підприємства відрізнявся кількома особливостями. Так, термінал працював з великою кількістю культур, залізничним транспортом було прийнято велику питому вагу зернових, за всю історію терміналу на самохідні судна відвантажено найбільшу кількість зерна, а також були складні умови для роботи. Липень видався доволі спекотним. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. На Миколаївщині стартував проєкт «Телебачення проти корупції» в рамках телевізійного прес-клубу з Глібом Головченко. Підтримав ініціативу Фонд сприяння демократії посольства США в Україні. Проєкт буде реалізований у серпні-жовтні цього року. За словами представника Фонду сприяння демократії посольства США в Україні пана Сергія Решетова, корупція – це хвороба, яка заважає розвиватися суспільству. Тому фонд одразу підтримав ініціативу та надав грант на реалізацію проєкту «Телебачення проти корупції». Хочу закликати активно проводити ваші журналістські розслідування, саме тому, що якщо все тихо, спокійно і ніхто не говорить про корупцію, це не значить, що вона не існує і не значить, що цієї проблеми немає. І тільки висвітлення в засобах масової інформації, фактично, коли ви робите публічними результати ваших досліджень, ваших розслідувань, певні документи, певні переговори, от, звичайно, що тоді все це, можливо, є перепоною для подальших корупційних дій. Проєкт буде реалізований за двома основними напрямками – знайомство громадян з антикорупційним законодавством країни та тематичні дискусії у рамках ток-шоу «Телевізійний прес-клуб». Також на телеканалі ТАК-ТІВІ регулярно виходитиме передача «Такий закон», де спеціалісти детально будуть роз'яснювати тематичні закони. Найважливіший момент, що ми своєю позицією можемо сьогодні продемонструвати таку проблематику і, найважливіше, да, тобто пошук ответа на вопрос, что делать и как в этом отношении может повлиять в том числе такой сложный инструмент, как телевидение и позиция средств массовой информации. Украина посідає 142 місце за рівню корупції зі 175. Одним з найбільш корумпованих галузей є адміністративні послуги, ДАІ, доступ державного замовлення, митні процедури тощо. Одне з головних завдань проєкту – залучити громаду до антикорупційної діяльності. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні близько 11 години до служби порятунку зателефонували жителі одного з будинків по вулиці Чкалова і повідомили, що на другому поверсі дев'ятиповерхівки горить балкон. Сусіди також розповіли рятувальникам, що у квартирі, ймовірно, знаходиться 8-річна дитина. На місце події направили одразу дві державних пожежно-рятувальних частини. По прибуттю було встановлено, що горіння виникло на балконі помешкання. Було прийнято рішення подати ствол на тушення пожежі зі сторони квартири. І силами лічного составу караула пожар був потушений на той площі, на момент введення стволом, яке було обрітло пожар. На момент займання у квартирі дійсно знаходився 8-річний хлопчик, батьки якого перебували на роботі. Дитина самостійно покинула задимлене приміщення до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Хлопчик у результаті події не постраждав. Вогонь знищив балкон та пошкодив кімнату. Причина пожежі наразі встановлюється. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники спецзагону дорожньої патрульної служби затримали водія, який перевозив у власному авто начебто наркотичну речовину. Наразі проходять слідчі дії. Чоловік таку знахідку правоохоронців пояснює тим, що підвозив незнайомого пасажира. Правоохоронці зупинили автомобіль «Део Нексія», який рухався по проспекту Леніна з метою перевірити документи у керманича. Коли співробітники ДПС почали спілкуватися з водієм, то відчули з салону різкий запах, характерний для наркотичних речовин. На численні питання «Звідки?» молодик лише знизував плечима. На місце затримання відразу була викликана слідчо-оперативна група Заводського райвідділу міліції. Після детального огляду автомобіля з'ясувалося, місцевий житель перевозив понад 30 пакунків з речовиною рослинного походження.
одруження, схожою на канабіс. Знахідку вилучено та направлено на експертизу. Що знаходиться тут? Поясніть. Ну, вещество похоже на канабіс. Що? Вещество похоже на канабіс. А откуда ви взяли? Ну, со мною їхав парень, попросив підвести. Наверное, його. Своє виправдання чоловік лише стверджував, що до нього підійшла незнайома людина, яка запропонувала винагороду за те, що він його підвезе. Тож і гадки не мав, що перевозив його пасажир. До речі, на момент зупинки автомобіля в салоні, окрім водія, нікого не було. Вказаний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Всі факти та обставини ретельно перевірятимуть правоохоронці. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Десятого серпня рятувальники Миколаївщини зустрічали нашого спортсмена Владислава Троценка, який у складі збірної України брав участь у 6-му чемпіонаті світу з пожежно-прикладного спорту серед юнаків та юніорів. Змагання проходили у місті Гродно Республіки Білорусь з 5 по 8 серпня. Разом із українськими спортсменами цього року за першість боролися найкращі команди з більш ніж 10 країн світу. Наша команда України виставляла одну команду, зайняли общекомандне третє місце. Юний миколаївський спортсмен Владислав Троценко здобув срібну медаль та статус срібного призера чемпіонату світу при виконанні вправи подолання 100-метрової смуги з перешкодами. Ми щиро вітаємо Владислава з перемогою та бажаємо йому високих спортивних досягнень, натхнення та багато перемог. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 10 років миколаївські скаути приїздять на літні канікули до Петрово-Солонихи. У таборі «Істоки» відпочивають і діти, і дорослі. Цьогоріч до нашого регіону завітали представники і німецької організації скаутів в рамках міжнародної програми «Be Active». Вчора ми вже розповідали про цикл заходів «День української культури». Сьогоднішній відеоматеріал про його завершення. Слід зазначити, що скаутський табір «Істоки» спеціально готували для приїзду гостей із Німеччини. Зокрема, перемістили його на околицю Петрово-Солонихи, аби за один заїзд з'явилась можливість охопити значно більшу кількість миколаївських дітей. В этом году прошло 100 человек, потому что большой удар мы делали на именно на вот на этот лагерь, на эту программу «Объектив», международную программу. Поэтому по максимуму приглашали всех наших скаутят и всех участников именно под эту программу. Миколаївський обласний осередок Національної спілки скаути України – один із найбільших та найстарших у нашій державі. Тому цю велику програму із обміну досвідом «Be Active» вдалося реалізувати саме їм. До речі, окрім німецької делегації, аби дізнатися щось нове, до літнього табору завітали представники Дніпропетровського осередку. Ми привезли хлопців, щоб підтримати ініціативу і сам проєкт. Ми привезли новоиспечених скаут-лідерів, щоб подивитися на ту практику і методи роботи з дітьми і рішення скаутські, які існують. Надіюсь, ми будемо дружити далі і приглашаємо миколаївських друзів теж к нам в гості. Вечірня програма «Навколо вогнища» стала своєрідним підсумком заїзду делегації. Гості із Дніпропетровська навчились новим прийомам роботи із дітьми. А ось німців найбільше цікавила українська культура, самобутність нашого народу, наші звичаї та обряди. Больше всего мне понравился город Киев, а также достопримечательности Киева. Мы посетили много разных интересных мест, такие как церковь, монастырь, Майдан и так дальше. Поэтому это самое интересное. В рамках циклу заходів для гостей підготували одразу дві театралізовані постановки, що може передати всю красу нашого народу краще за демонстрацію Андріївських вечорниць та свята Івана Купала. Задоволення отримали абсолютно всі. В этом году запомнилось то, что к нам приехали немцы. Когда я приезжаю до скаутов, мне не хочется даже уезжать домой, потому что с ними так весело, и здесь хорошие вожатые, здесь интересные игры, здесь все так интересно, что даже не хочется домой. Мне больше всего нравится квест. Какие? Как мы лазили в болоте, как мы купались, искали бутылки. Еще мне понравилось в квесте, что мы туда аж до церкви ходили. Оксана знайома з миколаївськими скаутами вже 9 років.
Колись вона разом із донькою відвідала подібний табір у Криму, а потім взялася готувати для них. Але на кухні її робота не завершується. Кожного вечора вона бере участь у так званих посиденьках біля багаття, розповідає казки, співає для діток пісні та читає вірші. І що найголовніше, допомагає у створенні театралізованих постановок. Зізнається, що любить цих дітей як власних. Виховані діти, дуже з ними цікаво, дуже багато таких ігор в них цікавих, що я доросла, для себе багато чого можу взяти з цих діток. Програма BeActive триватиме. Представники Миколаївського руху планують в наступному році долучити до неї ще більше країн. Таким чином скаути відганяють злих духів майже щовечора. Це багаття палає кожного дня. Денис Іванов, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 11 серпня. Мені залишається вам побажати усього найкращого, незважаючи ні на які обставини. До побачення.